Я продовжую огляд своїх прищеп. Тут в мене от кік 8, він набирає розмір, то взагалі маленькі сиділи. І тут джумбо-помп. Оце взагалі ще рости та рости, ну я вже підпираю, бо вже в гілки прямо ламаються. Так, ну зразу по груші пройдуся. Отам секьюї. О, якщо видно. От там пішло рости. Тут чаюро. Прищепив, бо в мене дерево чаюро попідмерзало. Значить, тут я прищеплював. Це в мене луна. От такі прищепи. Треба теж видно нагинати. От. Далі дивимося. Це пінкледі. Ну, такі пінкледі. Он вимахав. Там весною можна на оцю обрізати маленьку. А ці три вже почти метра. Ну, що з ними робити? Ну, вже ці будуть. Руслану, я думаю, він буде дивитися це відео. Я взимку понарізаю сорти ці новомодні. Crimson Creeps, Pink Lady, Смиральда. Так, золотий ренет. От Red Juna Prince в мене є. Ну, ще виписав. Подивлюся в різних людей. Як будуть вони родити? Crimson Crisp. Так. Junagold da Costa. Junagold da Costa. Так. І там Pink Lady в мене вже показував. Так, тут я прищеплював. А, Crimson Crisp прищеплював я. І... Так. Fuji na Fago. Отакий клон. Модний Fuji. От, значить, дивлюся, ну, кілька бруньок заложило, а тут ще в мене цей сніжний кальвій. Тут прищепи, на них я прищеплюю. У мене вже деревина сніжного кальвія є. От, до речі, буде далі восени відео про цей просто сорт, суперсорт, делікатес. Оце дві прищепи на третій рік. Ну, тут уже опадають. Ну, яблуко просто вогонь. Сочне, солодке, красиве. Ну, такі яблука. Ну, це найкращий осінній сорт. Так, і що хотів показати. Тут на сніжному кальвії я прищеплював там моді. Це в тому році. Honeycrisp отакий. Такий. Так, і прищеплював я Junagold da Costa весною прищеплював. Оце прищепа. Отут у мене прищепа. І отаке яблуко. Я часто залишаю, прищеплюю соцвіття, щоб це ж рік перевірити. Ну, це на приріст ніяк не сказалося. Приріст чудовий. От ще живець буде на прищепу. Тут, до речі, в мене от знайомий приходить, каже, що це ти на дереві гарбузи вирощуєш? Ну, от. От такий міщурин. Гарбузи вирощую. А там теж. Далі. Далі тогорічні прищепи Honeycrisp. Ну, взагалі, ну, яблука. Уже 250 десь грам. Та в мене дерево посаджене трьохрічне, то там яблука, ну такі десь. А тут на прищепах на дорослому дереві сніжну кальвію. Ну. До речі, 2 тижні назад робив окульовки. І зараз покажу, як перевірити, чи прижилося, чи не прижилося. От хвостик залишається як індикатор. Зараз повинен доторкнутися, він повинен впасти. Якщо впав, значить прижилося. Якщо буде дергатися, чи присох, не прижилося. От, я торкаю його. От, все. Це 100% що прижилося. Я отак трошки сонце затіняю, щоб уже гарантія була. А тут теж так само. От, торк. А тут, о, вже він сам упав. Оце в мене оцарк на білі сливі.
Я в тому році, за 2 роки я такий виріс, плодових прутиків вже повно. І сонейку, і широ прищеплював. Тут в мене дуже багато диплоїдів в цій частині саду. І тому широ, якби для запилення. Ну, барбек-гігант довго сидів там, і ще бруньки деякі сидять, прибило мені ліозом. А потім от 2 гілочки пішли рости. От, зацепився я за цей сорт, і біля хати є, і далі продовжую тут і прищеплював на кабардинський. Ну, це дуже одна з моїх любимих слив, кабардинська. Теж прищеплював там Точусан, Ельдорадо і барбек. Бербанк, звичайно ж. Тут прийшли на Києва, тут яблука вже, мабуть, боюся, що будуть падати. Уже по 300 грам яблука. От, нормірував на цю гілочку і взагалі. От, тут в мене будуть клони Фуджі. От Фуджі Ятака. Фуджі Ятака, от перший урожай. Далі тут Кіко 8. Так, Фубракс, Тоширо, Тоширо, от на Тоширо сигнальний урожай, так, Ацтек теж заклав, теж Фубракс, ну фактично зібрав тут всі клони, здається 8 клонів тут. Ну так, Ельдорадо в мене, диплоїдна осінній сорт. Почувається. Теж манільозом трошки зацепило його. А це Точусан восени садив. Отакий Точусан. От, як бачимо, от уже гілочка зайва, наживець може піти. Тут 2-3 можна буде зрізати. Так, тут я щеплював за кору сорт резиста. Ось теж. Покращена копіровка за кору. Ну, цей метод не дуже подобається. Дуже там в кісточкових, то вони при вітру вони просто очихаються і дуже багато попропадало прищеп. А яблуні швидко заростають. І, тобто цим методом можна сімечкові прищеплювати. От теж пішли 2 пауна, 1 паун. Уже можна наживеться, буде вирізатися. От такі прирости цього надимонного сорту. Ну, наростав цей, прищеплював. Тут багато сортів вже. От ще один сорт. Теж отак прищеплювався копулюровкою покращеною. Такий метод. Графезо. От. Графезо. У мене кілька прищеп. Так, зрізав дерево. От. І за кору прищепив рубінолу і моді. Рубінола не пішла. Усохла. А от моді можна буде формувати за цього пагна. Цей пагін можна буде видалити. Або якщо не видалити, то ну, пригнути. Тут я кольорок понароблював багато на личі. От хміль у мене тут, я не знаю, тут і наче і шкідник, але тут як забор, як жива ізгородь у мене тут по всьому саду. От, хміль на дерева лізе. І я не можу з ним ніяк впоратися. Ну, вирішив, хай буде. Все-таки загорода тут. У мене немає сітки, як далі там посаду молодому. І хміль я буду збирати, як відцвіте. Спробую робити пиво з нього. Ну, по всім прищепам я, звичайно, не пройду. Дуже багато в мене їх цей рік. А так, взагалі, на 500-ках, там більше 500. Ще ось завершу. От на топазі я робив кілька прищеп, Оріон, теж імунні, топаз, до речі, імунний сорт, Рубінете, так, Вінерпо, от червоном'ясі яблука,
Вінерпо, там Баємориса ще є у мене. Так, граф Езо. Ну тут чогось на топазі в мене завжди погані прирости. Може дерево ще молоде, йому 4-й рік фактично. Рубінете. От іде. Ну цей рік непоганий урожай, а так зазвичай не дуже. Він такий в мене родючий. Ну це коротко по своїх прищепах. От на даний час. От. Так що комусь цікаво було. Дякую за увагу. Далі теж буду спостерігати, як вони будуть розвиватися, обрізка. Ну і все таке. Все. Дякую за увагу ще раз.